Від її ока не сховається жодна номерна бляха. Бачить камера за 20 метрів і під різними кутами. Тут на самому планшеті вони відображаються. Бачите, кожен номерний знак автомобіля. Коли нас буде автомобіль, який буде при розшуку виконавчої служби, чи вогоні, чи номерні знаки були викрадені, нам поступає отакий сигнал і червоним номером виділяється. У Львові рубіж частенько спрацьовує на маршрутки. Саме так, більшість з цих жовтих є в кредиті, а власники від кредиторів ховаються. У нас на рубежу на планшеті випрыгнув номер цієї маршрутки. Тобто у нас все нормально, все гаразд. Бачите, воно тільки зафіксувало, воно перевірило номер по цій маршрутці. Все гаразд, без проблем. Патрульні зізнаються, від рубежа не сховаєшся, але схитрувати можна. Для того, щоб уникнути сканування рубежа, повинно бути якимось чином закрито номерний знак транспортного засобу. Яким чином тільки можна собі просто самому догадуватися. Це може бути він затертий, він може бути закритий чимось. Якщо номери видно, нечітко, поліцейські мають право вас оштрафувати. І доки вони їздили містом, натрапили на дивний бус із заліпленими картонкою номерами. Я не закривав, це хтось пожартував. Та ось рубіж повідомляє інше. Ось ми бачимо, виявили автомобіль. Який є в нас в орієнтуванні, в розшуку, тобто номерний знак. Код 4 – це є виконавча служба Березовського району Одеської області. Їхав, мене зупиняла поліція і машину забирали на штрафмайданчик. Я з виконавчим провадженням приїхав оригіналом і машину віддали, все нормально, заплатив за парковку. Чоловік свою автівку купив в Одесі. Попередній власник заборгував за кредит, тож теперішній мусить переоформити всі документи, аби більше його не затримували. А ще рубіж шукає нечесних військових. Ті автомобілі, які мали бути в АТО, в них є документи, тобто які мають перебувати ці автомобілі тільки в зоні антитерористичної операції. А дані автомобілі їздять в нас по місту Львова, по області. А таких волонтерських автівок в розшуку по області більше 150. Не тільки військові, але й виконавча служба шукає боржників. Ті, хто заборгував, а борг свій так і не сплатив, а машина виявилася в розшуку виконавчої служби, потрапляють сюди, на штрафмайданчик. І за місяць роботи системи рубіж тут зібралося чимало машин. Тепер їх повернуть власникам лише після того, як вони сплатять борги. Насправді система рубіж зараз стала значно більш ефективнішою, ніж було раніше. Як наслідок, вже по Львову, ну, для прикладу, тільки з 15 числа, станом на сьогоднішній день, вже по Львову вилучено і арештовано 9 машин. Тобто це є дійсно хороший показник. Раніше люди просто, які знали, що система рубіж працює тільки на КП відповідних, вони просто не виїжджали за межі міста Львова. До речі, рубіж реагує і на вкрадені номери. І за місяць роботи поліцейські знайшли 3 машини із такими бляхами. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.